Все, пішли. Так. Перша проблема була наступного чину. Показую. У нас є ресервіс тобто, фактично так, почнемо, що, над чим я працюю. Проект це клієнт до зовнішнього REST API для сторіджа в клауді, який має зберігати якісь різні файли, документи і так далі в тому сториджі, отримувати звідти інформацію і так далі. Використовується для цього фреймворк CXF, але саме пишеться клієнт, не сервер. Так, перша проблема, з якою я зіткнувся, це було наступне. У нас є API, за допомогою якого можна заплодити документ в цей Cloud Storage. Але там є один такий цікавий параметр return, який вказує, яку інформацію вернути у відповідь. Можна вибрати full. Виглядає ось так. Можна ні, return взагалі не передати або не full. Що завгодно тут немає насправді значення. І тоді вертається ось така інформація. Перше, що почали, це ось так. Є фрагмент опису сервісу, create new document, query параметр, там index priority, multipart це специфічно до CXF анотація саме для підтримки multipart. Нас цікавить, поки дамо тільки оці самі параметри. Request це якийсь клас, document data source і string return type. Наступний виглядає аналогічно. Але єдине, чим ці два методи відрізняються, в одному вертається storage object, тобто повна інформація, в другому тільки стандарт attributes. Ну, насправді, якщо ми так попробуємо написати, як я тут зараз написав, то побач, отримуємо помилку. Дивимося. Зберігаю. І Eclipse вариться, що duplicate метод, create new document. А тепер ваші пропозиції про те, як би це можна було вирішити. І так, є якісь ідеї? Що, невже ні в кого немає ніяких? Така проблема саме в чому? В тому, що. Фактично, в мене виходить два методи. Зверніть увагу, два методи, які мають однакову сигнатуру, але вони мають вернути різну інформацію. І сама інформація ось виглядає. В одному випадку це отакий маленький JSON-чик, а в другому випадку, дивимося, так, це оцей. А другий отакий великий JSON-чик, в якому цей перший є малесеньким фрагментом тільки. І фактично, що вернеться, залежить від значення цього параметру. Зараз я покажу. От. String return type. Тобто return type керує, що будемо вертати. Сигнатуру можна розширити і зробити override цього методу. Давайте, яким чином? Додати ще додатково цей параметр, якщо він передається, то виконувати ту версію цього методу. Якщо не передається, то буде інша. Мається на увазі щось типу такого, наприклад, там, ну, int чи на boolean full. Так, написав. Типу такого, я правильно зрозумів? Якогось додаткового фіктивного параметра, передаючи яким будемо вказувати, що ми очікуємо отримати. Чи я неправильно зрозумів? Не почув.
Ну так, або такий якийсь фіктивний параметр, або просто параметр, який ми очікуємо, що він буде вертатись. Наприклад, там return type можемо передавати. Якщо він є засетаний, то return view. Якщо ні, то ні. Добре. Варіант перший. Параметр, що задає тип. Return type, типу, ну, варіант, наприклад, клас. Клас, що ми збираємося вернути, правильно? Ще варіанти. А ми можемо return типи якось побудувати в одній ієрархії, щоб вертати. Return type in one Чи інше так. повертати response Що? і повертати клас response і підставляти туди entity ту, яку нам треба, в залежності від значень. Використовувати response. Так. Давайте ще. Поки що у нас даємо це. Я засік 5 хвилин, так що 5 хвилин просто варіанти. Потім я пройдуся про які варіанти з цих перерахованих розглядали і чому відкинули, чи не відкинули, чи навпаки вибрали. Так що поки що ще генеруємо варіанти. Ще якісь? Просто створити метод з іншою назвою під інший тип повернення. Ну, тобто структура та сама, але різна інша назва. Але цікавий варіант, до речі. Ще варіанти? Так. Або як варіант можна повертати якісь. Ну, це схоже, в принципі, з третім варіантом, коли у нас вертається об'єкт, який містить в собі об'єкт того або іншого типу, який повертається від сервера. Ну, з респонсом, допустимо, Ну так, по суті, понятно. це так само. А там виходить складніше, ну, трохи. Ну, якраз 5 хвилин бачу виходить, і тому перейдемо до розглянемо спочатку кожен з цих варіантів. На рахунок return type. Цей варіант розглядали. Мінус у нього який? Получається, що треба завести. Вперше він включається фіктивний лишній. Насправді. Хотілося б обійтися без нього. Друге, він не впливає на те, що який параметр реально вернеться. Тобто, ще раз дивимося. Яке би значення, залежить від того, яке значення тут поставлю, я отримую або це, або це. Якщо поставлю, що я вертаю, наприклад, storage object, але return time не поставлю full, стринга буде не full, мені прийде стандарт атрибут. Тобто, і вони, відповідно, storage object заповниться порожніми даними, оскільки вони не співпадають по полях. І навпаки, якщо я скажу, що мені прийде стандарт attributes, але реально буде міститися return time file full, то прийде storage object, відповідно стандарт attributes буде порожній, тому що знову не співпадають назви полів. Тому його відкинули. Наступний варіант запропонованих type в ієрархії. Розглядала, довго відважилось, тому що насправді стандарт атрибут виглядає як частиною storage object. От якщо ми подивимося в JSON, то видно, що от він є тут. Але пробували, мучилось, вирішив, що через extend його дуже важко подружити. Тобто він тут є фактично не як extend, а як вкладний всередину. Там який гарний термін, а зараз не можу згадати. І тому теж від цього варіанту відмовилось. Хоча довго мучився, хотів розглядав, щоб подружити. Далі. Response.
Респонс не розглядала, тому що хотіла зробити якраз для цього використали проксі, щоб зробити його простим з точки зору використання для основної аплікації, написаній на Java. І респонс тут був би додатково, тому що треба додатково прописати або вручну парсити ці JSON, які приходили, або якось інакше хендлити. Ну, додатково треба було б робити кожен раз на стороні клієнта, використовуючи цей метод. Не дуже хотілося. Other method name не розглядала чесно. Цікавий варіант, але все рівно проблема виходить та сама. Return type ми все рівно маємо передати, тому що для нього, на нього треба навіщити анотацію. Тобто він має бути присутній в списку параметрів метода, а якщо ми впишемо один, а return type значення інше, значить не співпадає. Виходить та сама проблема, що і в першому варіанті. Що зробили? І так, замість цього всього згадала, що що тут пробували, це фактично означає перегрузити оператор по значенню. Ну, в Java таке не можна зробити. Є мови, яких, допустимо, можна, це не, але це не про Java. Але зато можна зробити перегрузку по типу. Тобто, що треба було зробити? Зробити тип, який би дозволяв одне значення. І ось так ми зробили. Ось один метод response type fullInfo тип. І другий метод response type shortInfo. В початковому варіанті не можна було їх навіть один замість одного. Ну, по-перше, це два різних типи. Тобто ти не можеш замість одного поставити другий. І не можна передати null жодному з них в першому варіанті, тому що ці типи були приватні. Зараз я покажу, вони. Зараз вони вже не. Ось був public static functions response type. Ось сам клас response type був public, оці були private. Для того, щоб їх можна було використовувати, використовувати ці константи. Причому shortInfo нас навіть не цікавить, тому що null це теж варіант shortInfo. Ну і саме використання. Вони мають ту стрінг, який вертає значення, оце яким передали, return type, ось. Ту стрінг. Full info, save, short info, порожній, немає значення. І тести, які його використовують. Зараз покажу. Як це виглядає? Create new document. Document response type full info. Create new document. Document response type short info. Тобто замінили значення класу. Зараз тут стоїть public, працює навіть з private. Єдине, чому ми змушені використати public, тому що ці тести є, крім інтеграційних тестів, у нас ще є юніт-тести, які мокають оцей документ інтерфейс. Він якраз напряму комунікує з cloud storage. І для того, щоб замокати, треба, щоб моки могли ці типи бачити. А все компілюється, навіть якщо поміняти на private. Ось такий цікавий solution получився. Цікавий кейс. Так, да, хитро. Ну, раптом комусь перегодиться. Тепер переходимо до другого варіанту. До другого цього. Це є така бібліотека CXF. Apache CXF, вона призначена для роботи з REST API на Java. Працює з
дозволяє як писати серверну частину, так і клієнтську. Ну, мене в нашому випадку цікава тільки клієнтська частина. І знову вертаємося до цього самого запиту. Ну, тут вже не дані повертає. Особливості його, те, що він хоче дані бути передані як multi-part форму. Стандартно multi-part не підтримується поточним стандартом JAX-RS. Кожен варіант має свої розширення для роботи з multi-part даними. Дірці, не пам'ятаю, який теж якийсь свій має. Часом теж, часом як multi-part або multi-part form, щось типу того, по-моєму, називається. Якщо не помиляюсь. Яка виникла проблема тут? Проблема виникла, що як хотілося написати цьому create new document, отакий index priority, це все просто, от create new document request, або от такий типу bin, і використати його. Що запропонував CXF? Анотація multipart є, але працює multipart тільки з даними, які підтримують а-ля attachment-и, input-стріми і щось подібне. Тобто, на жаль, не любі типи. От такий create new document по замовченню не працює. Так, тепер дам трохи менше часу, десь хвилину-дві. Які би були варіанти? Що можна зробити? Чи проблема зрозуміла? Тобто питання по проблемі і ваші ідеї, що можна, ну, куди би можна було подивитися. Можуть бути хай-левелі, тобто якщо CXF не працював, просто щось, якась ідея. Так? Роман, ідея якась? Вже ніхто не має ніяких. Да, Роман? Я проконектився пізно, тому я не можу. Ага. Я просто в кінці тільки чув за останні приклади, то в самому кінці accept-али final зміни. Я так і не зрозумів, для чого вона і відповідно ніякого бенефіту з того. Я не маю що додавити. Це не що йдеться. Про новий про це. Дивись, зараз описується друга проблема. Ну, першу пропустив. Друга яка ситуація? Треба відіслати пост-реквест, якому дані передаються через multi-part. Через що передаються? Multi-part data. А HTTP-шний реквест? Так, так, HTTP-шний реквест. Все-таки multi-part data. Це якийсь певний фреймворк JV-шний, так? Ні, мультипарт це можливість, тобто є форм, да, дані у вигляді форм дата. Добре. А можна передавати, ну давайте я навіть вам продемонструю, як вони виглядають. Це означає, в баді ти будеш передавати дані. Баді, так, частинами, так. Форм буде форм баді, і будуть зараз я перешлю дані, запустив Fiddler. Send. От як це виглядає сам запит. Ось. Ось дані пішли. Ось в такому форматі. Формат не є для JAX-RS стандартний, для JAX-RS 2.0. Анотації стандартних того ж знову немає. І проблема з тим фреймворком, який використовувався CXF,
що він не дозволяє робити біни для... У них є анотація своя, multipart, називає, так і називається. Але нема... Ось вона. Але нема можливості формувати біни з такою анотацією всередині. І тепер питання, які би пропонувалися варіанти, куди подивитись, щоб зробити, щоб таку ситуацію захендити, бо не хотілося ту замість цих параметрів, які використовувалися, то є звичайні джавічні класи, можна було використовувати атачменти, input стріми, файл, ну фактично все. Тобто зараз поки що питаю, в кої ідеї, куди би можна глянути. Чому не зав'язати Jackson і відповідно, який дозволяє вам приймати параметри? Jackson? Jackson, це, наскільки я розумію, JSON парсер, він не відповідає за саму організацію комунікації. А що саме потрібно? До тебе прийшов реквест відповідно? Ні, це клієнтська частина. Тобто я пишу клієнта, який відправляє дані на Storage Cloud. А, це Storage Cloud клієнт. провайдер REST API, а я пишу конектор, який, допустимо, щоб в JVM аплікації можна було з ним легко працювати. Тобто та JVM аплікація не мала би заморачуватись, люди, які її використовують, не мали би заморачуватись, як працювати з REST API, а викликали би метод і передав йому параметри якісь певні, і воно би зробило все, що треба. А behind the scene воно би фактично зробило REST API call. Я так розумію, ідея перейти на Spring не підходить. Ідея перейти на Spring не підходить, тому що та аплікація написана без Spring'а і не хотілося б на цей момент поки що на першому етапі додати якісь додаткові залежності. Тобто ми обмежені тими бібліотеками, які використовують основна аплікація і, можливо, щось маленьке. Spring це дуже багато. Ну і тут в даному конкретному випадку все рівно не зрозумів, як би це допомогло. Ну, якщо немає ідей, тоді я розкажу, що зробили ми. Окей? Для того, щоб цю штуку побороти, ми використали можливість робити client request filter, який є в стандарті JAX-RS описаний, і якраз він дозволяє отримати все, що передавалося, і робити додатковий процесінг. Оці це Attachment Client Request Filter. Client Request Filter це стандартний інтерфейс для того, щоб обробити реквест перед тим, як він буде оброблятись далі, з нього готуватися дані для відправки на HTTP протоколу. Він отримує фільтр, отримує Request Context. І далі що зробили тут? Ну, тут далі пішли трохи нюанси, зараз будуть розказувати такі нюанси, які специфік для CXF, а то есть в інших фреймворках це може робитися по-інакшому, але якщо комусь раптом колись прийдеться з CXF працювати, то цілком можливо, що пригодиться. По крайній мірі, перша частина, такий фільтр можна покласти в будь-якому фреймворку, який підтримує стандарт JAX-RS. Що специфічно тут зробили? Скористалися тим фактом, що якщо відправляється ось такий реквест, в якому використовується multipart анотація, то CXF обгортає всі частини в атачменти. І на вхід приходить цей фільтр вже ліст атачментів. Тобто перевіряємо спочатку, що за entity у нас побудовано. Якщо це ліст, перевіряємо, що це
дійсно ліст такий, він не порожній і він всередині містить атачменти. Ну і далі фактично йшов процесинг цих атачментів і витягування анотацій з біна і формування нових атачментів. В принципі, не складна операція, тільки трошки коду. І ще покажу, як виглядає сам цей Create New Document Request. От він містить мультіпарт з анотаціями потрібними. А для того, щоб розрізнити ці, ви використали якраз помітку. Якщо назви параметра немає, то значить, що ми хочемо хендлити оцей інстанс як парамбін, як XRS. Ось і все. По цьому питання. Є, немає. Ну, раз виглядає, що немає, переходимо до третього випадку. Так, третій випадок. Третій випадок наступний. Ось це все було написано, воно нормально працювало. Тепер стало питання, що клауд деколи буває нагруженим. Коли він під нагрузкою сильною, він починає вертати варіанти 500-ї помилки. В такому випадку треба спробувати декілька раз повторити запит із збільшенням тайм-ауту. І питання до вас. Які ідеї? Що зробити? Є пропозиції? Що, невже ніяких? Хочуть дізвіти, чи ще слухаєте, чи вже цей. Все слухаємо, слухаємо. А ідеї? Хороша. Які? Ідеї насправді немає, як таких. Добре, переходимо тоді до вирішення. Перше, що вирішили подивитися, які можливості в самому CXF. Знайшли, зараз покажу лінк, що знайшли. Ну теж знайшли, перше, в самому HTTP Connect, який використовує JaxRS, CXF, як називаємо, в самому ядрі, є можливість ретраю. Але цей ретрай виключно для випадків, коли connection пропадає, коли респонс там по тайм-ауту падає, тоді він може пробувати ще раз переписати ті самі дані. Коли вертається помилка, він вважає, що раз помилка вернулась, значить все. Є додатковий окремо розширення до нього, як плагін, який дозволяє організувати фейл-ове. Якраз відкрию його браузер і зараз покажу невеличку докупу ньому. Але, на жаль, він більше заточений на те, щоб працювати з багатьма
сайтами. Ось тут є опис його. JAX-RS файлове. Він перебирає по черзі декілька урлів і пробує, якщо на одному впало, пробує на другому і так далі. Насправді можна заставити, щоб він працював з одним урлом, для нього кілька разів виконав. Але все рівно тут вперше виникла помилка, що він вирішив. Якщо йде помилка, вертається, він поновий починає генерувати URL, і він забирав початкову частину. Тобто відрізав тільки те, що, як вважав, стосувалося самого запиту. Ну, це так само поправляли, а тоді вилазило, що він, по-перше, був не thread safe, тобто цей плагін зразу створював проблему, тому що треба було на кожен thread окремий клієнт створювати. Другий, він спробував, він працював не дуже зрозуміло, дуже багато коду, і виглядало, що дуже багато коду прийшлось оверайдити, тому що виникали якісь незрозумілі помилки. Тобто треба довго розбиратися. Варіант другий, який прийшов в голову, це от такі всякі запити, це не важливо, це будь-який запит може бути, наприклад, той же GET. Обгортати в retry handler окремий метод, якому би це передавався команда, він би його виконував, переконував раз, якщо успішно вернув результат, якщо не успішно, прокрутив цикл і скільки разів там потрібно, або поки не певну кілька разів, або і вернув після того або помилку, або на одному з тих повторних спроб вернув би правильний результат. А тоді треба було б кожен такий метод виклик обгортати в отой retry handler. Теж було незручно, але вже практично схилились до цього варіанту, коли згадали, що в Java є проксі. Ось. Зараз. Ось такий клас. Причому в Java він появився ще з версії 1.3. І дозволяє він навішувати на інтерфейс свої обробники. До речі, якщо ви стикалися з Spring-ом деколи могли дебажити його, то дуже часто можна побачити, що він навішує по декілька проксі навколо якихось бінів. Ну, звичайно, це, як правило, це не звичайні джавічні проксі, а проксі навколо не інтерфейсів, а бінів, відповідно, там використовується CGLib. Але тим не менше, механізм дуже схожий. І в StackTrace виглядає теж схоже. Декілька врапорів якраз, які додають необхідний додатковий функціонал. Ну і далі пішла далі його імплементація. Такий invocation handler має імплементнути інтерфейс, який буде викликатися при виклику того інтерфейсу, який треба. Сам інтерфейс створюється, сам проксі створюється для якогось інтерфейсу ось за допомогою цього методу newProxy. Static Factory, який передається клас loader для загрузки інтерфейсу су або інтерфейсів. Тобто хендлер може обробляти один або багато їх. І передається Instance Invocation Handler, який буде відповідальним за обробку викликів методів цих інтерфейсів. Цього або цих інтерфейсів. В моєму випадку передавався інтерфейс, тобто це вже своя обгортка навколо того проксі, і передавався хендлер. Ну, це от create інтерфейс, і який що обгорнути. Тобто клієнта, для якого потрібно імплементувати цей функціонал, просто обгортався
Ну, а от сам створення клієнта, відповідно, йде. Там додаткові методи. Веб-клієнт. І в кінці викликається вже create-retry-proxy для оцього рестапі. Для цього опіки вже було створено перед тим, використовуючи Ajax REST Client Factory Bin. Тобто засобами CXF. Він дозволяв обгорнути в хендлер і дуже зручно було зробити. Тепер сам, що ж це має вміти цей Retry Invocation Handler? В нього основний метод це invoke, який ми маємо замкнути. Що ми передається? Проксі. Метод, який був викликаний. Об'єкт, на якому, для якого відбувся виклик, і список аргументів. Ну і тут далі сама вже імплементація retry. Тобто що робиться? Робиться спроба викликати врапнутий об'єкт. Той, який передався при створенні retry хендлера. Якщо результат не дорівнює null, то треба перевірити, що є такий випадок, коли Ajax REST клієнти можуть працювати не тільки з звичайними методами, які конвертуються в HTTP реквести, але і з так званими ресурс-методами, які просто формують частину шляху до ресурсу і вертають якийсь наступний інтерфейс, який вже методи якого вже будуть завершувати дозволять завершити формування HTTP реквесту і зробити власне REST API call. Відповідно для цього цей варіант такий тут хендлиться, що якщо нам приходить проксі. До речі, оцей так коротко. Ось як цей клієнт проксі це CXF-ний клієнт, який теж є проксі, теж використовує абсолютно той самий механізм. І також у нього цей основний метод, який він імплементує, це invoke. Ось. Далі він вже аналізує, що було викликано і вертає результати. Тобто це була обгорка навколо цього client proxy класу. Якщо це у нас proxy клас, то ми навколо нього створюємо також retry handler з тими самими параметрами, з які має поточний retry handler. Тому що далі всі виклики вже будуть через інші проксі, і якщо ми його не обгоримо, то для нього не буде виконуватись повтори. Ну а тут ця частина якраз для хендлінгу. Якщо приходить стається exception, до речі, особливість. Exception, який стається всередині проксі, обгортається в invocation target exception. Це треба мати на увазі, що якщо треба хендлити, то відповідно потрібно витягувати його зсередини. Ось тут якраз витягується цей оригінальний exception. І перевіряється, чи ми ще будемо пробувати. Тобто, скільки спроб лишилося. І перевіряється, чи exception, який кинувся, це був той, що потрібно. Ось які коди хендляться. 302, 500, 501, 502, 503, 504. Тобто, що вони виникають, це означає, що тоді, коли сервер під нагрузкою і не може нормально вернути результат. Кидається тут в таких випадках Web Application Exception, або його наслідники. Ну, отримали з нього код статусу і перевіряє, чи не входить в цей список. Ну і все.
логування, затримка на потрібний час, час наростаючи, збільшується. І от, власне, все. Якщо в цьому циклі все-таки отут, або це exception не той, що потрібно хендлити, не web application exception, або не код помилки, який вернув HTTP, прийшов в HTTP response, не входить в список потрібних, то break і кидаємо цей exception нагору. Ось така от штука. Таких насправді проксі можна робити скільки собі завгодно, на різні речі додаткові підмішувати. Дуже зручно, тому що основний інтерфейс чи презентація не зачіпається ніяким, не треба ніяких додаткового коду говорити, обгортати кожен метод окремий спеціальний виклик. Все це робиться тут всередині. Які по цьому є питання? Що, можливо, ще треба показати? Розказати? Все зрозуміло? Чи нічого не зрозуміло? І страшно спитати. Таке питання, який проксі використовувався? CGLibs? Ні, в даному випадку, оскільки це інтерфейс, то можна було джавішні проксі використовувати. От, клас проксі, це GDK, ми ж почуємо на щось із Java, тут поки що сидимо, Java Lang Reflect Proxy клас. Задачу свою розв'язав на тейбалі. І ніякого додатково так не прийшлося підключати. CGLib потрібен тоді, коли клас, який треба так обгорнути, не є інтерфейсом. Або не, ну, або не імплементує інтерфейс. Так, Java, вона ж тільки інтерфейс обгортає. Так, джавішний проксі дозволяє, ну, мається на увазі, але просто можна обгорнути об'єкт, який імплементує інтерфейс. Той. І там ще по перформансу є, трошки воно відрізняється. Ну, може, так, проксі буде швидше працювати, ніж CGLib проксі. Але коли робота йде з по HTTP протоколу, насправді джавішний перформансу аж бігом вистачає. Чи того, чи того. А ось в плані роботи з джавішного проксі, він одразу генерить байткод, чи runtime це робиться? Ну, це робиться в рантаймі. Причому там можемо, до речі, спробувати, не знаю, чи правда, ну там StackTrace цікаве, там він в кінці має виклик в нейтівні методи через Java Native Interface. Спробувати це подивитись по StackTrace, показати, як це виглядає. Ні, то просто так, на вільну тему питання. Ну, кажу, що був просто, що CGLib не треба було підключати, це раз, зразу є готове в самому GDK. По-друге, перформанс мене тут зараз не хвилює, тому що насправді всі ці операції, які б вони не були повільні, вони все рівно швидші, ніж робота з HTTP протоколу. Ну і сам цей, він все рівно швидше по кількості коду буде, ніж ту роботу, яку виконує оцей client proxy impl. CXF-овський, який має зібрати анотації з методів, подивитися, які там значення, їх підготувати хідери, боді реквеста і відправити його. Тобто там набагато більше роботи, часу. Ну і все рівно весь цей час буде менше, ніж час передачі прийому даних. А ще питання? Ну, якщо питань більше немає, то дякую всім за увагу. Якщо щось пишіть, звертайтеся. Мій цей пошту знаєте. Якщо би раптом хотів мене знайти в скайпі, ось кидає цьому. Написав в чаті лінка. Дякую. Дякую за увагу.